Президент Украины поздравил сегодня военных разведчиков с профессиональным праздником. Петр Порошенко отметил, что как верховный главнокомандующий доволен результатами работы разведки и поблагодарил за службу. Вы все знаете, что несколько дней тому я как президент внес до парламента проект змін до Конституции, які передбачають повномасштабне членство України в Європейському Союзі і в Організації Північно-Атлантичного договору. Як завдання для президента, завдання для уряду і завдання для парламенту. І можу сказати, що випереджаючими кроками в цьому напрямку рухаються як Міністерство оборони в цілому, Служба безпеки і інші силові підрозділи, і, зокрема, Головне управління розвідки, яке налагодило відносини довіри з нашими партнерами.